Нова монета з тематикою Криму увійшла в український обіг. Національний банк України випустив 2 гривні, присвячені 100-річчю Таврійського національного університету Вернадського, який після анексії Криму переїхав до Києва. Монету вже бачила наша Вікторія Бойко. Ось така пам'ятна 2-гривнева монета, присвячена Кримському Таврійському університету імені Вернадського. Від сьогодні вона в обігу. Монета на честь століття Таврійського національного університету вже 3-я цього року із зображенням українського Криму. Вона поповнила пам'ятну серію «Учбові заклади України». Тираж не надвеликий – 30 тисяч штук. Вона у 1,5 рази більша за монету в 2 гривні, яка замінила гривні паперові, і утричі важча. У продажу коштуватиме значно більше від свого номіналу, адже монета пам'ятна. Попри те, що це монета має номінал 2 гривні, вона має колекційну цінність і її вартість 40 гривень. Ідея карбування монети з'явилась взимку 2017-го. Відтоді фахівці університету не раз зустрічались із НБУ та монетним двором, узгоджували ескіз монети. Была неверной с нашей точки зрения идея дать изображение одного из зданий, которые сегодня в Крыму захвачены оккупантами, и там сейчас располагается не Таврический, а так называемый Крымский федеральный университет. Поэтому вот колыбель университета, эта колыбель университета должна быть представлена здесь. Колискою для Таврійського стала будівля Сімферопольського дворянського театру, в якому 14 жовтня 1918 року проголосили про відкриття університету. Поруч із цією будівлею на монеті дата заснування і портрет академіка Вернадського, другого ректора університету. А на аверсі монети, тобто її ліцевій частині, Кримський півострів і логотип університету. Мы рады, что монетный двор согласился с нами. Изображен бренд нашего университета на фоне Крыма, большая буква «У», которая означает и университет, и Украина. Мы тем самым подчеркиваем, что Крым – это Украина. Попит на нову кримську монету вже високий, розповідають в НБУ, бо бачать цікавість по онлайн-замовленням, яке відкрилось за місяць до запуску монети в обіг. Приміром, на Херсонську область для онлайн-продажу виділили 500 монет. І на сьогодні 95% з них вже продані. Ну а вільно продаватимуть монети, окрім територіальних відділень НБУ, ще 2 уповноважені банки. Вікторія Бойко, Асан Імінов, Заман, АТР.